транспортування газу? Я виходив до людей, і в мене була така абсолютно спокійна реакція. Ми домовлялися про те, що ми будемо інформувати, які питання будуть винесені на сесію Полтавської обласної ради. Тому о 9 годині у нас відбулося спілкування, я поінформував. І таким чином це їхня позиція, і вони мають це право. Звернення буде до президента, до Кабміну, прем'єра? Ми робимо акцент в цьому зверненні на передачу газопроводів середнього та низького тиску у власність громад. Я акцентую про громади. В цьому є ще питання, але його потрібно все рівно обговорити. Це може бути державний, на баланс держави. Але тоді, якщо його, наприклад, візьме «Нафтогаз», люди знову будуть говорити, а це «Нафтогаз» буде з нас знову брати певні кошти. Тому базово це на баланс громад, це звернення, воно має таку крихку правову основу, але ми можемо ініціювати, ми це робимо для того, щоб був теж системний певний резонанс. Як далі поведе себе і регулятор, і законодавець, ну будемо дивитися.